вечора. Це програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. Зі мною в студії Віктор Чорний, народний депутат України від фракції «Опозиційна платформа за життя», та народний депутат попереднього 8-го скликання Віталій Купрій. Вітаю вас, шановні. Добре. Вітаю всіх глядачів. Протягом цієї години говоримо про таке. Радник секретаря РНБО Сергій Сивохо ініціює створення платформи примирення та єдності. Депутати від «Слуги народу» проходять детектор брехні. Уряд хоче скасувати публікацію законів у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Сергій Сивохо, якого нещодавно призначили радником секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу, вимагає змінити процедуру виплати пенсій громадянам, які живуть на тимчасово непідконтрольній території. Про це Сивохо написав на своїй сторінці у Фейсбук після виїзного засідання Комітету з прав людини деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. За його словами, пенсіонери не повинні стояти в чергах на блокпостах раз у два місяці, щоб забрати свої гроші. Крім того, Сивохо заявив, що має намір створити національну платформу примирення та єдності. Здорово, что депутаты выбрались на Донбасс. Здорово, что они своими глазами увидели все проблемы. Я думаю, что это будет серьезная мотивировка его в дальнейшей работе. Моя работа складываться будет из трех направлений. Первое – это практическая работа в полях, помощь людям, немедленная помощь людям, начиная с восстановления жилья, начиная с КПВВ и многих горячих вопросов. Второе – это организация согласованного процесса работы всех ветвей власти. И третье, и главное – это создание национальной платформы примирения и единства. Отже, ми послухали коментар від першої особи, яка, власне, створила цю новину. І почнемо, пане Віталію, з вас. Прокоментуйте, будь ласка, чи допоможе чергова платформа з гарною назвою національної єдності ситуації примирення на Донбасі? Сама велика проблема зараз діючого президента – це кадровий голод. І те, що зараз відбувається, ви знаєте, я абсолютно негативно оцінюю. Пан Сивоха, ну дивіться, ну яку він може вести гуманітарну політику, коли в оточенні президента ніхто не знає, куди ми рухаємося? Як можна об'єднувати там, я знаю, деокуповані або деокуповувати території, коли ми не знаємо, чи це буде формула Штайнмайера, чи це буде там замороження конфлікту, чи в наступ піде? Взагалі, абсолютно президент і його оточення не сигналізують суспільству. Тому я вважаю, що це був навмисно такий хід зроблений. Пане Сивохи будуть вкладувати вуха. Це такий майданчик, полігон, де президент, його оточення будуть випробувати певні терміни. Ну, а ті ініціативи? Ну, ініціативи, начебто, і нормальні. Але давайте от подумаємо. От він каже, я буду сприяти відновленню там житла людей. Я буду там те сприяти, там мости, можливо, будуть, що були, да, там якісь інвестиції робити. А як він це буде робити? Ви знаєте, скільки коштувало і коштує зараз проєкт, ще не виконаний, це відновлення на межі Криму, автостанції, там Каланчак і Чангари, якщо не помиляюсь, в бюджеті. 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів. Це тільки автостанція. А якщо ми кажемо про весь Донбас і що там комусь допомогти, 50 мільярдів доларів. І як це буде відбуватися? Тобто пан Сивоха, значить, знайде, що комусь треба потребує матеріальну допомогу. Він що, прийде до депутатів від «Слуг народу» і попросить в бюджет включити ці видатки. Я так розумію, він же не буде з приватних кишень це все шукати. І в цій ситуації це означає, що я заплачу, ви заплатите. Будуть зупинені якісь там освітянські програми у нас, медикам нашим не доплатять. І те, що пан Сивоха там на мостовому переході десь потім ходив попіарився. Тому я вважаю, що ця політика, вона нікуди не призведе. Президент подивиться, і через певний час, я думаю, що ми просто не побачимо жодного ефективного результату, і вона буде згорнута, ця програма. Дякую. Перед тим, як вам, пане Вікторе, надати слово, я все ж таки хотів би сказати, що наш телеканал не приймає участі в цій відвертій травлі пана Сивохи, яка зараз розгорнулась протягом останнього тижня після його призначення. Все ж таки, я особисто його знаю, я дуже багато з ним спілкувався, і він дійсно з Донецька, він дійсно вболіває, і я вважаю, що примирювати треба перш за все, і коли це здійснює примирення, бодай хоча б місцева людина, це якби є повага до мешканців тих територій і прилеглих, тобто сірої зони, і мешканців Донецька, адже ми вважаємо, що Донець – це Україна, так само, як і Крим – це Україна. І, можливо, я думаю, що ми не повинні політизувати цей процес. Але ваша точка зору, чи допоможе створення цієї платформи до справи примирення Донбасу? Ну, я хочу зафиксировать позицию фракции «Политическая партия Оппозиционная платформа за жизнь» в
парламенте, мы в любом случае будем поддерживать любые шаги, направленные на достижение мира, на скорейшее восстановление территориальной целостности нашей страны. Поэтому Сивоха проявил такую инициативу. Я так понимаю, что команда президента ввела, так сказать, в бой тяжелую артиллерию, а он человек, которого я так и, в общем-то, ассоциирую, потому что действительно он человек с Донбасса, я помню его еще там по Донецкому политехническому институту и так далее, и так далее. Я хотел бы ему пожелать успеха в этом направлении. Насколько это реально, это большой действительно вопрос, потому что вот даже те три пункта, которые он озвучил, и на третий пункт поставил как раз вот ситуацию работы идеологической, да, я бы начал бы с этого, потому что у нас очень сегодня большое такое произошло, раскол такое, различие в обществе. И сегодня и на территории Украины, нашей здесь, многие не понимают ситуацию, и как бы мы знаем, что есть люди, которые не хотят по факту мира, имеют другую точку зрения. И те украинцы, которые проживают на неподконтрольной территории, у них там тоже как бы сложилась такая своя ситуация, и они тоже воспринимают эту ситуацию, ну, как бы своеобразно. Поэтому нужно проводить огромную работу идеологическую, которая заключается в том, чтобы объяснить всем, что мы все украинцы, мы живем на территории Украины. И то, что произошло, это большая беда на самом деле. Вот. И мы должны все вместе приложить усилия, чтобы от этой беды освободиться. Что для этого нужно делать? Нужно начать разговаривать. Вот. Потом уже по поводу восстановления можно решать дальше все эти моменты по поводу реализации денег, там, 50 там, миллиардов, по поводу пенсионеров. Поскольку вот по поводу пенсионеров, знаете, есть тут некоторые такие ястребы, я бы так сказал, говорят, вот надо им не платить деньги пенсионерам, которые находятся на территории НАТО. Я всегда говорю, подождите, ну это же Украина. Как можно не платить украинцам пенсию? Более того, если они на эту пенсию работали 30-40, у них там стаж, да, вы знаете, у нас система пенсионная... Не, ну їм платять пенсію, але справа тим, щоб це приниження раз у два місяці переходити КПВВ. І ви знаєте, стільки смертельних випадків. Да, людині зараз в холоді 80 років вистояти, це здоров'я не добавить. Я вважаю, це як елемент не просто приниження, це, ймовірно, один з елементів геноциду. Але я зараз вам надам слово, а нашим глядачам хочу нагадати, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Просто зараз телефонуйте 0821-2620. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. Коли хто дивиться нас по супутнику з тієї території, непідконтрольної України, маю на увазі, з території Донецька і Луганська, теж, будь ласка, в нас є і Skype, і у нас є можливість через месенджери теж з нами задати питання. Отже, пане Віталію, реально, ми так говоримо, от пан Віктор, про ідеологію. Ви сказали про те, що команда Зеленського, ну, я розумію, ви критично настроєні, це опозиція, це все нормально, ви тим більше обоє опозиційно настроєні до теперішньої влади. Поясніть ситуацію, як це мало би допомогти простому пенсіонеру, який от зараз, в цей час, поки ми тут в теплій студії, спокійно, розмовляємо собі, п'ємо водичку, а людина мерзне, вона, її перевіряють, вона ще при тому, ну, ніде, правда, діти провозить, там 2-3 блока цигарок, бо треба з чого жити, така міні-контрабанда, як завжди є на таких прилеглих територіях і на прикордонних територіях. Яким чином зробити так, щоб ця ініціатива була не піаром, так як ви сказали, що він буде там ходити там, по Чонгару чи по Красному Чабану, так? А і хвалитися що, якимось там мостом, а щоб це була дієва допомога пенсіонерам? Знаєте, я більш думаю за державну ситуацію взагалі, хоча окрема людина, це теж її права, треба їх захищати. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, не створила держава умов для тимчасово переміщених осіб. От давайте визнаємо, отут провал. Ми не допомогли реально тим, хто сказав, я не буду жити під окупацією, я готовий йти на вимушений крок, я люблю Україну, я хочу розмовляти там українською мовою, не знаю, традиції, культура, і переселився. Отут от людей кинули фактично на призволяще. Як правозахисник маю купу скарг від людей, які живуть просто в поганих умовах, або їм ніхто не допоміг. Якщо б держава опікувалася і це все забезпечило, то я вважаю, в цій ситуації треба
треба наполягати все-таки на виконанні міжнародних конвенцій. Одна із них є Женевська, яка вказує, що саме окупант має забезпечити соціально-економічний розвиток регіону, на який він зайшов. Тут в самому числі ми бачимо, в Криму вони зайшли, там теж українці, ми так розуміємо. Ми і тут треба перекласти ці зобов'язання на Російську Федерацію. Ніхто не перекладає, тому що іде Мінський процес. В Мінському процесі Росія не ворог, ви знаєте це. Вона або спостерігач, або миротворець, можна так сказати. Там ніде нема слова про Російську Федерацію. І в цій ситуації невизначеність юридичних термінів не дає нам можливості в Генеральній асамблеї ООН зробити певні заяви, наполягати на виконанні цих конвенцій, наполягати на правовій позиції. Так от, дивіться, що відбувається зараз. У нас шахтарі виходять на страйки зараз. Ви знаєте це? Так. Що, да, у нас там собівартість завищена, там багато факторів, чи і крадіжки у нас на шахтах, керівництво шахт. У мене є кримінальні всі провадження. Да, у нас там є багато. Але один із прикладів. Чому? Тому що дешевше виробляється вугілля на окупованих територіях через Росію, навіть з російською націнкою і доставкою. Потрапляє, ви знаєте, у Львівській області навіть блокада була, і там, не знаю, розблокувалося чи ні. І це вугілля, воно потрапляє до нашої там виробничі, не знаю, ТЕЦ, потужності, які виробляють електроенергію. Так от в чому суть? Ми постачаємо електроенергію безкоштовно. В районі Курахова до сих пір, у мене звідти є, поскільки по 5 мільярдів кіловат на годину на рік, це приблизно ми витрачаємо, скільки зараз там, 10 мільярдів гривень чисто на одну Луганську або Донецьку там область. Ще Крим постачали, але зараз, слава Богу, там не постачаємо. Воду постачаємо безкоштовно? Постачаємо. Так скажіть, будь ласка, якщо це йде все в бізнес, ну, в їхні там, які ці бойовики, росіяни, не знаю, хто контролює, вони собі вартість мають нижчу продукцію. Ви розумієте, вони можуть і тут собі там соціальну підтримку, і ми пенсію заплатили, і там щось заплатили, там я не знаю. От. І вони це вугілля будуть дешевше продавати. Вбиваються наші шахти. Ми не можемо конкурувати з ними. Ну, я по багатьом принципу можу параметрам казати. Ця позиція, от зараз, вона і вашим, і нашим, туди або не сюди, от вона не сприяє нічому. Або ви йдете шляхом мінських домовленостей, капітуляції, все, що не сприймає патріотично налаштоване суспільство, або йдіть переконуйте, або не, це я до Зеленського кажу. Або ви приймаєте інше рішення. Можливо, треба заморожувати конфлікт, можливо, треба вирішувати, як це в інших країнах, Кіпр, там, я не знаю, ще якісь. От, і ситуація має бути сконцентруватися на вирішенні наших тут проблем. Кожний мегаватт електроенергії, кіловатт, це я сплачую, і ви сплачуєте. Нам підвищують тарифи. Ми тут гірше стаємо жити. Ви розумієте, в чому проблема? Ну, ви справді, що пан Зеленський прийшов якраз на хвилі того, що він закликав до миру. Тобто, уявна... Яким ж? Розумієте, він нічого не пообіцявши механізмів, да, от люди за нього проголосували, повірили йому все. Але в цьому була і пастка велика. Хтось думав, що мир буде шляхом там певним, я не знаю, буде наполягати на тому, щоб там ядерний статус відновимо, там нас нехай захистить громадськість, Будапештський меморандум, все. А хтось думав, ні, давайте ми здамося, як нам скаже Путін, ми здамося, там забудемо і порішаємо. От і ці люди, які голосували, от я не знаю, 73% голосували, частина із них голосувала за нову владу, підтримуючи мінські ці речі, Штайнмайєрів всіх. А більша частина, я вважаю, згідно соціологічним опитуванням, це підтверджується, не підтримувала. І от тепер Зеленський, він на шпагаті опинився. Почули дав, вас. Дав задки, ви ж бачите. Почули зараз. Вас, але мене от є таке певне застереження. Я думаю, більшості глядачів, коли, от, наприклад, шановний пан народний депутат говорить, що, от бачите, вугіль з шахт Донбасу, при тому говорить про війну з Росією, ну, тобто окупація, і при тому говорить про вугіль, з Росії. Це ну, ви розумієте, це ж це є сюр. А електроенергію зараз купляємо вже ну, в Росії. І тому я вважаю, що в першу чергу, щоб ці всі, так би мовити, політична шизофренія зникла, напевно, треба примирення. І в даній ситуації, я дозволю з вами не погодитися, бо все ж таки, тих 73%, які голосували проти партії війни, вони не голосували за Зеленського, вони голосували проти Порошенка. Ні, не проти війни, проти казнокрада Порошенка, якого треба посадити за державну зраду. Але його не садять. Але мається на увазі, що вони голосували за мир, за заклики не до миру. Не тільки за мир. Ні, гаразд, голосували проти, проти корумпованого режиму. Ви ж прекрасно чули дискусію, приєднайтеся до дискусії, власне, в контексті тієї політичної шизофренії, про яку я казав, що буцімто у нас окупація, буцімто у нас при тому не артикульований ворог, не оголошена війна, в нас вугіль з Донбасу, а буцімто з Росії, але він з Донбасу, і при тому є, донедавна існувала формула «Роттердам плюс». Ну, тут я согласен со своим коллегой. Действительно, вы прекрасно понимаете, что предыдущая власть, она просто на войне зарабатывала. И она, конечно же, не хотела никакого окончания войны.
Потому что огромные деньги были, ну, по сути дела, украдены у украинского народа. Теперь по поводу Зеленского. 73% людей голосовали за него, в том числе большая часть, за то, что он обещал принести мир. Причем, действительно, людям 60% населения страны не понимает, что такое формула Штайнмайера. Поверьте, это данные исследований. Более того, не все понимают до конца, как реализовываются Минские соглашения. Но если человек пообещал, стал президентом, он должен принести стране мир. Каким образом он это сделает, это теперь его вопрос. Но мы 6 лет шли до того, что Минские соглашения были приняты сторонами переговорного процесса как единственное возможное. Дозвольте вас перервати, зараз я вам надам слово, а зараз у нас дзвіночок в студию. Доброго вечора, слухаю вас. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот что это, я вот не голосовала за Зеленского, но я вот хотела бы задать вопрос, почему все говорят, вот Зеленский, он обещал мир, извините, вы все обещали мир, а Порошенко обещал мир, ничего не сделал 5 лет, вы все на выборах обещали, все партии обещали, что мы складем отношения, Украина будет целая. Разве это только его забота? Зачем мы вас всех избирали? Дякую вам. Дякую вам. Можна, да. Це, до речі, в контексті вона сказала опозиційна платформа «За життя». Я благодарю за ваш дзвінок і хочу сказати те, з чого я почав. Наша фракція, політична партія, опозиційна платформа «За життя», безусловно, підтримує всі шаги президента Зеленського по досягненню миру. Я еще раз повторюсь, и те инициативы, которые сегодня озвучены Сивохой, мы тоже поддерживаем. И желаем ему всего самого наилучшего в реализации его нового вот такого плана. Поэтому я ни в коем случае не перекладываю всю ответственность на президента Зеленского. И хочу сказать еще раз, что чем можем, по крайней мере, мы точно в парламенте проголосуем за любые инициативы Зеленского по достижению мира. Дякую. Нашим глядачам вкотре нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонувати 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. І далі ми продовжуємо. Історія з поліграфом набирає обертів. Народні депутати від фракції «Слуга народу», яких підозрюють корупції, активно почали проходити детектори брехні. 11 парламентарів, які є членами фінансового комітету, начебто отримали по 30 тисяч доларів хабаря за провал голосування по антикорупційному закону. Сьогодні поліграф пройшла депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. І згідно з оприлюдними результатами, гроші їй пропонували, але вона їх не брала. Вчора ми показували в прямому ефірі, як до процедури готувався нардеп Олександр Дубінський. Остаточні результати обіцяють оприлюднити у понеділок, 28 жовтня, але вже зараз учасники події заявляють, що депутат відповів чесно. До оприлюднення ще. Давайте подивимося фрагмент вчорашньої процедури. Вам известно, получал ли взятку кто-то из тех членов комитета, кто тоже проголосовал против проекта 2047? Можно уточнить вопрос? Вам известно, получал ли взятку... Не, я понял вопрос. Уточняющий вопрос. Известно, это фактажный ответ? Или я подозревать могу или не подозревать? Допустим, если вы брали взятку, то вы знаете, кто еще брал? Синдикат. Я услышал. Вам же раздавали. Да. Нет. Как да, наверное, знаю. При всех или как-то там по очереди, неважно. В этом смысле, знали вы, кто же еще-то получил? Вы голосовали за какие-то законопроекты, за взятку от заинтересованных лиц в их продвижении? Нагадаю, президент Володимир Зеленський вимагає від усіх членів фінансового комітету пройти тест на детекторі брехні. На цьому ж наполягає і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він теж вирішив пройти поліграф, хоча не має жодного відношення до фінансового комітету парламенту. Крім того, він заявив, що наступного тижня депутати знову проходимуть детектор брехні, але в закритому режимі і в одному зі спецвідомств. Це можуть бути СБУ, МВС або НАБУ. Пане Віталію, це піар? Чи це дійсно бажання побороти корупцію? Та ні, піар чистої води. Якби було бажання побороти корупцію, почали б реєструвати заяви про злочини, які я вже з десятка півтора написав новому генпрокурору, Службу безпеки України, пишу вже півроку про узурпацію влади Порошенком, все, ніхто не реагує. Вони абсолютно прийшли не для цього. На жаль, я це кажу, тому що я допомагав пану Зеленському, в тому числі розпустити парламент. Якщо ви пам'ятаєте, інавгурація була за моїм проєктом постанови, який дав йому можливість це зробити за декілька днів, коли вже строки були. Мені здається, навіть
оголосили про створення фракції. Ну, не фракції, да, підтримували його, думали, що він прийде на зміну Порошенку і нарешті буде ситуація. Але і то кадрове оточення, якого він собі завів зараз, і там пан Богдан, який особисто його знає, що це рішало. Там різні групи впливу є. Да, ну, саме головне – це пан Богдан, повірте мені. Якщо б його не було, можливо, б на щось помінялося. Він сам будує всю політику, можливо. І, можливо, рішення оце по піару, через цей детектор також було з ним узгоджено, це однозначно. Пан Зеленський сам, мені здається, до такого не додумався. Чому? Тому що в межах кримінального провадження це не є доказом однозначно. На Заході я вчився в школі бізнесу. Нас взагалі вчили, якщо такі речі, як обдурювати, обманювати, про що думати, коли тобі задають запитання. По-іншому, навпаки, є питання, коли ти, можливо, відреагуєш на позитивно на якісь там запитання, але із-за інших причин. Масово є. Ну, Москаль вчора сказав, що да, при прийнятті сечогінних препаратів ти вже думаєш тільки про... Да, є різне абсолютно питання, як це можна зробити. Я одразу порадив. Скажіть, будь ласка, а чому не відкривається кримінальне право? І президент мав зробити заяву. Так, я вимагаю генерального прокурора негайно розпочати досудове розслідування. Пізніше так, уже САП почав там Холодницький щось там казати. Але не буде цього шоу. Викликайте на допити. Хто вам сказав? Арахамі, звідки ви це взяв? Знаєте, а тут так, я чув, що хтось тобі щось сказав. Якщо ти правильно ведеш досудове розслідування, ти ж крок за кроком вийдеш на того, де можна це вже довести якимось або спростувати. Цього не робилося одразу. От зробили це шоу. Вчора, до речі, обіцяли свідка, сьогодні вже його не показали. Ну, це, це абсурд. Я вам скажу більше. Декілька моментів, які от меморандум підписували депутати від «Слуги народу», кандидатами ще були, пам'ятаєте, так, що буде там і чесно, і по закону все. А потім раз, і не персональне голосування. А там є... Безкарно. Безкарно. Мало того, що безкарно. Я написав і Зеленському, написав цьому Разумкову, всім написав листа від себе, вже від правозахисної організації, я очолюю багато років. І кажу, давайте ж, коли ви будете виконувати цей меморандум? Ні, от ми там вибачили все. Тоді я написав генпрокурору, скажіть, будь ласка, голосування не персональне, за інше, це зловживання владою? Це злочин. Відкривайте провадження. Знімайте недоторканність, позбавляйте мандату. Ну, є реальні механізми, як це зробити. Ні, цього не робиться. І не тільки по цьому. Уже декілька питань, оце пам'ятаєте, один Рішала там сидів, я вже забув, яке прізвище, за цукор домовлявся, там буде в прокуратурі питання вирішення. З телефоном я спіймав на переписку. Він там любив це все хвастатися, от бахвалиться. Нічого йому немає, розумієте? Так що в цій ситуації, я бачу, що слуги народу, вони або керівництво, або банк, або офіс президента не налаштовані на те, щоб навести порядок, щоб чистки зробити гарні. Треба президенту задуматись. Рейтинг впав поки що на 6-7%. Скоро впаде ще на 10. Скоро будуть холода і побачать, що ви не підняли пенсії, зарплати, а платіжки збільшилися. Ще буде на 20. І тарифи ніхто не перераховував. Будуть більше ще, розумієте? І на весну люди скажуть, а навіщо ми вас обирали, рік пройшов? Почули, нагадую нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонуйте 0800-21-26-20. Пане Вікторе, ваша колега Василевська-Смаглюк, пані Ольга, на детекторі брехні повністю не пройшла тест. Фактично, поліграф доказав, що їй таки робили пропозиції. Означає, що вона не сказала і не подала заяву. Ми знаємо, це юридична аксіома. Вона приховує злочини. Це є конкретний кримінальний злочин, який має конкретний номер статті в Кримінальному кодексі. Прокоментуйте, це ваша колега. Як ви думаєте, доки така буде, знаєте, тут торгуємо, тут воюємо, тут беремо, тут не беремо? Тобто якась така недвозначність, яка впливає повністю на людей розслаблюючи. Тобто люди реально, я поговорю з паном Віталієм, ну реально рейтинг може посипатися. Ну не може, а він сипеться на самом-то ділі. Рейтинг сипеться і, я б скажу, к сожалению. Потому что большие надежды возлагал украинский народ и лично я на президента Зеленского, на его команду. Ну, вы уже оппозиционер. Чем гирше, тем краще для оппозиционера. Ну, знаете, для оппозиции может быть, но если в рамках страны мы берем ситуацию, нет, мы не можем так относиться к этому всему. Я знаю Ольгу лично, чтобы было понятно. И, честно говоря, я не поверил, когда сказали, что и предлагали взятки там, 30 тысяч долларов, я не поверил, потому что это большая сумма, непонятно за что, ну, как мне кажется, я первый раз депутат. Ну, для депутатов 30 тысяч. Ну, я не знаю, просто не знаю. Вот. И, конечно же, наверное, они находятся еще все в эйфории и не понимают, что нужно поступать по закону, во-первых, а во-вторых, нужно понимать, что они команда. Ну, то есть, если
при тебе кто-то что-то предложил, что нужно делать в первую очередь? Иди к руководителю фракции и говори, есть ситуация. Ну так же, да? Мне вот предложили, потому что это уже политика, нужно принимать какое-то решение. То есть никакой... Короче, самому звучите, не что будет ну, набор... своим товарищам, да, что делать, да. Там руководитель фракции идет там дальше, условно говоря, в Верховной Раде, к президенту, говорят, вот такая ситуация, да, ну, мы же команда, да, давайте что, значит, заявление и отрабатываем ситуацию как бы по сути. Ну, если кажут, не обрезать пальчик, то тогда гонорена может перейти, треба до руку отрезать. Да, и я же говорю, и, к сожалению, вот этого, ну, не произошло, не произошло, я тут с коллегой согласен. Насколько это фатальная ситуация и насколько и дальше будет продолжаться вот так, как сейчас. Потому что если дальше будет продолжаться, рейтинг не на 7% упадет, а гораздо больше. И тогда в стране начнется вакханалия реальная, потому что тогда не будет монобильшести, вот, и ситуативные договоренности о голосованиях, и вообще, будет, честно, разы. Будет, як минулі рази, по-перше, а по-друге, ми не бачимо в цілому, як то кажуть, куди йде Україна. Пазли не складуються, те, що ми приймаємо. Ой, вона не просто йде, вона стрімко летить і летить вниз. Можна, будь ласка. Скажіть, отаке питання. Ви це ж не перша людина з оточення Зеленського, яка там з його команди, хто не заявила про злочин. Андрій Богдан, глава Офісу Президента, коли там бодався, можна так сказати, з Кличком Віталієм, да, мером Києва. Тоді він заявив, що йому за те, щоб він встановив контроль за містом, став смотрящим, йому пропонували, або не чіпав там певні схеми. Але 20 порушла мільйонів... САП рушла справа. Та ні, так він мав би заявити, там написав, він просто сказав там якісь там або пост кинув і все. Ну так не робиться. Якщо хтось до тебе це сказав, то скажи хто. І все. Ми пам'ятаємо Саквареллідзе, який казав, що до нього в Ботанічному саді підійшов і запропонував. Так само. І так вже двічі брали шахраїв, які начебто від імені Зеленського намагалися там за якісь гроші когось там на посади влаштувати. Так візьміть його на гарячому, як показово. Кажуть. Да, показово. Ось мені це. А зараз я пропоную дізнатися, як до перевірок депутатів на детекторі брехні ставляться прості українці. Питання з'ясовували наші журналісти. Однозначно, політики повинні проходити поліграф. Взагалі всі люди, які працюють, зв'язані з політикою, повинні проходити поліграф. Ну, тому що по-другому ніяк люди б не узнали, хто врет. Вот навіть президент, я думаю, він теж повинен його проходити. Да. Поліграф виконує якусь одну функцію. Як мозги відносяться к тому, к вопросу к этому. Понимаете? А здесь делают универсальное средство для решения политических каких-то разборок между собой. Детектор брехни, так, верю, и повинні, политики повинні проходити. Детектор брехни. Я особисто не вірю у достовірність таких методів перевірки, скажімо так, на правдивість. Тому, мабуть, це не дієво. Мабуть, якщо людина захоче збрехати, вона може збрехати. Обов'язково. Я все-таки вірю в ефективність цього прибору. Не зря його давно використовують, тому не мешало б всім проходити ці дослідження. Я не верю в эффективность этой процедуры, потому что нужно учитывать, что у каждого человека есть своя психоэмоциональная, скажем, как это назвать, сфера, которая, допустим, человек может занервничать даже от того, что он вообще в принципе проходит эту процедуру. Ну, если это кого-то утешит, то да, но я думаю, что реально это мало что дает. На завершення ми будемо зараз коментувати думки людей. Народ скаже, як зав'яже, ми шануємо думки людей. Але в нас зараз є дзвінок в студії, і тому ми в першу чергу надаємо можливість людям в студії. Будь ласка, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Мене звати Леонтій Андрійович. Слухаємо вас. Я відносно поліграфа. Це чистий, як кажуть, найчастіший води піар. Він народу не потрібний. Він це відволікання народу і основних проблем, які треба рішати. Перше. Друге. Показали, як посадили, кого посадили з тих, котрі з предыдущих властей, що натворили, стільки вкрали, і де воно те, що вкрали, стільки вернули, кого посадили. Оцим би зайнялися і показали. А поліграф все самі для себе можете його проводити, якщо щось десь знайшли. Прийняли міри, обнародували тільки після того, як прийняли міри. А ця показуха, вона нікому не потрібна. Зрозуміло, дякую вам за ваш дзвіночок. Ну що ж, пан Віталію, ви майже дослідно вас пересказали. Тобто ми зараз мали би обговорити під впливом того, що виявляється, народ більш здраво розсуждає, ніж політики. І народ, простий народ,
розкусив швидше політиків, ніж вони сподівалися, ваша точка зору, чи можна зробити так, щоб потім цього вже піару, бодай би, на майбутнє вже не було? Або він яким чином був мінімізований? Яким чином? Чи можливо доказати, що детектор може бути тільки, детектор брехні може бути допоміжним засобом? Ні, так. Дивіться, Офіс Президента зараз, вони дуже, скажімо, в своїй думці, вони відображають настрої людей. Якщо щось, от соціологічні опитування, щось показує там вперед, назад, то вони намагаються, президент Зеленський, бути, скажімо, ну, найвищі рейтинги мати, і вони змінюють свою думку. Так от, якщо такі поліграфи, отакі от всякі випадки піарні, вони будуть тільки знижувати рейтинг, то навіть якщо всі пройдуть поліграф, да, воно просто юридичної сили вони немає. Від цього відмовляться і забудуть, і все, і будуть шукати інші варіанти, де їм піднімати цей рейтинг. Там, я не знаю, іншого коміка, якось, не знаю, Притулу знайдуть чи когось там. Піаніно можна поставити. Да, будуть щось думати. Але, ви знаєте, є така і басня Крилова, да, ви, господа, як не садітесь, всього музиканти не годітесь. Якщо оцих господ, оцих панів не поміняти в оточенні президента, нічого толком, ще раз наполягаю на цьому, не буде. І більш того, крок за кроком, схема за схемою, зараз корупційні, вони ж теж сіли на потоки, вони теж будуть контролювати, вони не будуть дивитися, там, навіть самі молоді депутати, от одна підлясна, да, чи як, депутат, яка касовий апарат. Підласна, да. А з'ясувалося, вона задекларувала, що вона лобістською діяльністю займається. 500 тисяч. Да, оскільки отримала 500 тисяч за це, за все. І тепер зрозуміла, чому ходити там, кричати. Ну, пане Віталій, давайте будемо чесні. Ви ж депутатом були. Ну, фактично, у всьому світі депутати лобіюють закони. Друге діло, що коли це несе, коли це скрито, це називається корупція. Але коли ви, скажімо, як в цивілізованій формі, ми всі знаємо, скажімо, є група Коломойського, є група там Авакова, є група 95-го кварталу. В них кожного, мабуть, в тої групи різні теж є інтереси. Ви пам'ятаєте, коли НАБУ хотіла посадити Розенблат Поляков, така група? Ні? Коли пам'ятаєте? Про Бурштин там вже питання було все. Так от Поляков, депутат від Народного фронту, йому міняли, знаєте, що скільки він отримав? За те, що він щось організує, закон, який мав впорядкувати, фактично, легалізувати торгівлю бурштином. Да. $7,000. Скільки Смішно. Було шуму, ви пам'ятаєте, там страшно, їм купюри мітили, там і все. 7 тисяч, помножимо скільки. Це менше втричі, ніж Підлясна, розумієте? Це інший навіть масштаб. Але це був величезний скандал для України. Більш того, я вам скажу, після цього я один із співавторів, який подав законопроект про легалізацію лобізму. Щоб всі знали, хто прийшов, на які цілі витратив, чи законно це, чи незаконно. На жаль, зарубали за Порошенка, тоді не захотіли. Так от перше, що вони мали б зробити, слуги народу, легалізувати цей майданчик, ну, на кшталт США, Сполучені Штати Америки. Там скільки садять зараз людей, які не по закону. Манафорт, там, хто там ще, не по закону займається. Не задекларували. Навіть не задекларували. Навіщо? Ну, про що йдеться взагалі? Пане Вікторе, ну тут питання до вас буде трошки видозмінне. Справа тим, що ви опозиціонер, тобто ви належите до фракції, яка є друга за чисельністю, але вона є опозиційна до партії влади. І в мене таке от до вас, відповідно, запитання трошки видозмінне. Ви ж зараз не можете лобіювати, як пан Віталій каже, в законному руслі, тобто цивілізованій формі. Яким чином ви тоді, як опозиційна платформа «За життя», ОПЗЖ, можете зупинити цю всю вакханалію, яка тільки починається, але ми з вами розуміємо, що якщо не вдарити їм зараз по рукам, а можливо навіть і по писку, то це буде кінець держави. Одне уточнення. В законному руслі без грошей можна лобіювати. Ми кажемо, коли гроші з'являються, оце буде от незаконно. Ви зараз почнете говорити, бо справа тим, що є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо, ми вас чуємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Вы знаете, настолько неприятно смотреть вот всю эту безуразницу, дальше некуда. Такие глупости говорят, что просто я даже не знаю, ведь смотрит весь мир. В конце концов перестанут играть эти безобразия, но это же не сцена. На сцене можно там шутить, и то смотря как. Вот пошутили с той веревкой. Мы вас разумели. Так, как надо. Ну, может быть, результаты и будут какие-то. Ми вас зрозуміли, справді, що це не стосується вас, це загалом про ситуацію в країні. Пане Вікторе, повертаючись до легального способу лобіювання, щоб потім ніякі поліграфи нічого не могли підчистити, ну, доказати. Ну, я начну отвечать вот по сути, как вы задавали перед этим звонком вопрос. Во-первых, конечно же, сегодня существует монобольшинство,
парламенте. И, в принципе, все решения, которые они принимают, они, безусловно, принимаются в Верховном Совете. Вот. Скажу больше, мы, как оппозиционная, в данном случае, фракция, мы не придерживаемся такой позиции, что мы вот голосуем против всего. Против всего, что, например, предлагает там «Слуга народа». Нет. Более того, вот закон, который был проголосован по поводу судебной реформы, вы, наверное, вот, знаете, да? Так вот, наша фракция практически поддержала все поправки, которые были к этому закону, от депутатов, там, от «Батьковщины», там, от других фракций, потому что это были правильные поправки. Ну, понимаете, есть понятие здравого смысла. Вот. Но в целом, когда эти поправки не были учтены, мы, конечно, проголосовали против этого закона, потому что ну, то, що прийнято було, це ненормальна ситуація. Це не в тему нашої розмови, але я мушу відзначити вашу толерантність, коли ви жодного, так би мовити, натяку негативного не дали, коли говорили про пані Смаглюк, Ольгу Смаглюк, хоч казали, що ви її особисто знаєте. Да. Це при тому всьому, що вона очолює комітет, який вирішує комісію, яка створена для того, щоб закрити всі три опозиційні канали, мається на NewsOne, 112 Україна і ZIK, які, по суті, якби належать до члена політради вашої партії. Ну, ми дійсно, якщо говорити о свободі слова, да, і о трьох каналах, дійсно, ми з нею розмовляли, вона, ну, от таку і з'явила, сказала, що це моє бажання, ну, я говорю, подожди, що значить твоє бажання, ти представитель фракції. Обсуждали ли вы на фракции эту ситуацию или есть ли коллективное решение? Потому что, знаете, если еще и каждый из 426 депутатов будет еще каждый свое желание реализовывать, то мы ну, далеко не пойдем. Ну, они биороботы, они же дружно голосуют. Вот. Она сказала, да, это решение, но у нас там есть разные позиции. Ну, хорошо, есть разные позиции, давайте будем, ну, как бы, хорошо, создается там число следственная комиссия, значит, пусть она работает, не вопрос, да, проверяйте, как бы, уточняйте ситуацию. Я все-таки хотел бы вернуться к тому, о чем мы говорили. Так, смотрите, я... что делать? Что делать? Что делать президенту? Коллега говорит, надо убрать там Богдана там, и так далее, тех людей, которые ну, что-то вкладывают в уши, там, как нашептывают, как показывают. Почет, играет кто-то. Да, да. Знаете, ну на самом деле ситуация не уникальна. Просто мы сейчас сжаты очень сильно по времени. Я помню, когда, вот я же говорил, когда Кучма первый раз стал президентом, примерно год в Киев ехали днепропетровские. Ну, свои ближайшие друзья, коллеги, там, кого знал. Через год он понял, что он президент всей Украины. Всей Украины. И не надо не против всех бороться, а нужно слушать мудрых людей и использовать потенциал всех. Так вот, как только Владимир Александрович поймет, что он президент всей Украины, отец нации, за которого проголосовало 72%, и перестанет слушать всех, как вы сказали, 95-й квартал, там, и группы Коломойского и так далее, а поймет, что нужно потенциал использовать всех, и даже те фракции, которые оппозиционные, там есть свои наработки, свои связи. Вот. То есть он должен, знаете, я когда-то в детстве сказку читал. Так вот там король, который стал королем, да, он что? Он призвал всех своих подданных и с каждым переговорил, кто что может сделать. И он использовал потенциал каждого. И тогда страна расцвела. У нас же президент борется внутри страны. То со 112-м, там, NewsOne, там, ZIK. Зачем бороться с этими каналами, я ну, вообще не понимаю. То, что они якобы принадлежат там какому-то одному человеку, ну и что? Ну, в цьому світі, же... цивілізованому світі є один да. варіант закриття каналів. Є телевізійний пульт, прекрасний винахід людства. Бах, переключив канал і все. То есть... Владимир Александрович, вы президент Украины. Вам не надо ни с кем бороться. Вам нужно всех собрать и договориться, как нам жить дальше. А народ от вас ожидает лучшей жизни. Дякую. Да. Вы хотите до цієї теми? Ремарка, да. Вот вы згадали пана Кучму, як він приїхав в Дніпровський. Я сам з Дніпровським, можна так сказати. Ми добре знаємо. Так він до себе почав підтягувати дніпровських Лазаренка Павла. Так, от, да, а той почав дискредитовувати, почав мафіозні клани розводити з Юлією Тимошенко, ви знаєте, які да, там все. Да, да. Кучма зрозумів, що в певний момент, що це його оточення його зжере просто. Да. Так от, чим раніше Зеленський це зрозуміє, тим буде краще для всієї країни. Ну, але мушу сказати, теж, якщо вже згадали про тему Кучми, різниця між Кучмою, все ж таки Кучма був бюрократ.
Погодьте з тим, коли Кучмі, а я знаю це особисто, людина, яка подавала Кучмі кожний вечір пошту, а це було не менше 5000 аркушів щовечора. І, власне, піар, відкриття пам'ятників, перерізати ленточки, стрічки, то це все добре. Але, власне, робота президента починається тоді, коли він починає розписувати, що кому. І я думаю, що Зеленський, крім того, що він оцю частину піару добре досить виконує, і йому ще народ вірить, бо все ж таки і рояль був, і комік він такий переконливий був, і люблять його люди. Він симпатичний, як людина. Ну, я не думаю, що він може так доточно, як Кучма, дочитуватися і розписувати пошту. От тут якраз, от я підозрюваю, що тут якраз починається та приказка, що почоти грають короля, і то, що ви сказали про Богдана, що чого, що воно має місце. А тепер поговоримо про газети. Точніше, про офіційні друковані видання. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет зареєстрував у Верховній Раді законопроект щодо скасування публікацій законопроєктів та постанов уряду в газетах «Урядовий кур'єр» та «Голос України». За словами Дубілета, маніпуляції з типографіями для відтягування набуття чинності законів траплялися в Україні не раз. Натомість міністр пропонує публікувати закони та інші акти на офіційних сайтах. За його словами, саме так і має бути в 21 столітті, а щоб унеможливити підміну тексту, під ним мають ставитися електронні підписи. Я хочу нагадати, що останній скандал, який був, дійсно, це було з урядовим кар'єром, мені здається, з «Голосом України», коли газета була надрукована, коли призначали прокурора без освіти, генерального прокурора, пана Луценка. Ну, він якби не прокурор, він більше був як політик, як піарщик. Але в даній ситуації оцей скандал дійсно, можливо, би дав мотиви, а з іншого боку, я б хотів з вами поговорити, і, шановні, хотів би також, до речі, глядачам, щоб долучалися, про непрозорість влади, яка прийшла до влади на хвилі, власне, відкритості, прозорості. А тут, виявляється, акредитації не дають, журналістам забороняють ходити по кулуарах, брати коментарі. Тобто йде якесь таке питання, ну, явно непрозорості влади, а, можливо, навіть відкат. Пане Віталію. Ну, Андрій Богдан чесно сказав, журналісти їм не потрібні, вони будуть напряму спілкуватися. В одну сторону через телеграм-канал вони будуть доносити свою думку. І от коли вони почали це робити, по-перше, обурились, ви знаєте, провокації, які були з відставкою Богдана, неправдива інформація з Офісу Президента поширювалася. Вони отримали дуже багато опозиції з боку неполітизованих журналістів. Ви зараз можете бачити критику, вона на адресу Президента досить потужна. Відсутність і бажання комунікувати правильно з суспільством, і в тому числі через журналістів, воно призводить до таких проблем. Штайнмаєр, оце все, ви розумієте, як це вибух просто відбувся. Я хочу сказати щодо от урядовий кур'єр «Голос України». Ну, йде діджиталізація, я знаю пана Дубілета дуже добре, ми теж як дніпровська команда, може так сказати, були. От, якщо цифровий підпис зараз дозволяє це все зробити технологічно, чому ні? Але я хочу нагадати інше. От була одна із мотивацій, щоб не було маніпуляцій, щоб ніхто не міг відтерміновувати, наприклад, вступ в силу законів. Державний службовець керувався в першу чергу офіційним виданням. І якщо не буде цих газет, мало того, що тисячі сайти, людей буде без роботи. Це інша справа. За роботу можна знайти в іншому місці. Але не буде офіційного видання, де от сказати, комп'ютер не включився, і я не можу сказати правду. Зараз включається майже все. Дивіться, в чому проблема, інша трошки. А от коли пан Зеленський тільки став президентом на посаду, він почав затримувати, як і Порошенко, умисно затримувати певні закони, не вставити останній підпис і не накладати вето на них. Та я не пам'ятаю, там декілька законів такі серйозні були. Ну так, 15-денний термін порушився не раз. Так, так, так. Так, а що ж ви робите? Значить, не для цього ви робите. Якщо ви скажете, щоб прибрати макулатуру, там діджиталізація, це їхній напрямок, можливо, вони його взяли, я тут не буду сильно заперечувати. Але от те, що не відбувається з Офісу Президента законних дій по оприлюдненню, по там наданню своєї позиції, про підпис у вчасному, оце, на жаль, практика, що за Порошенка була, я боровся. Порошенка закон про ДБР, якщо я не помиляюсь, затягнув там на 60 днів підписання для того, щоб ми в бюджет депутати не могли вкласти гроші на його фінансування, щоб відтермінувати на рік його запуск. Пане Вікторе, а якщо трапиться, так як нещодавно в Америці, коли був збій комп'ютерної програми, то що, ми будемо цілий місяць чекати на те, що діджиталізовані закони з'являться перед нашими ясними очами?
Ну, знаете, на самом деле ответ есть в вопросе. Если проблема в том, что, как приводится один из примеров, в том, что редакция не смогла выпустить номер газеты с опубликованными законами, потому что не было типа бумаги и перенесли на завтрашний день, да, то тогда нужно поступить по-другому. Я считаю, что в газете должны быть опубликованы законы, потому что ну, в любом случае, как есть у нас территории, где, ну, например, не пользуются интернетом. Ну, ладно, интернет в таких местах. Да, а хотят все-таки прочитать, ну, например, да. Вот. Но, с другой стороны, как можно действительно факт опубликования закона в электронных средствах массовой информации, в данном случае там на портале президента, да, зафиксировать. Ну, то есть вывесили, все, с этого дня закон уже, ну, считается опубликованным. Но в газете все равно надо напечатать закон. И все равно нужно разослать по стране, чтобы получили люди, кому необходимо, печатный орган. Не просто громадяни, а державні службовці. Конечно. Якщо вони підписалися, якщо їм це потрібно, ну це не може, можна бути не апріорі, знаєте, що визначено, що тільки так. Причому, от, да, ми з колегою розмовляємо, смотрите, ну це ж на поверхності відповідь лежить. Ну правильно же? Ми всі розуміємо, що це нормально. Ну почему там вот как бы нет такого понимания? Вот потому мы не столько даже критикуем, а пытаемся подсказывать ну, молодым ребятам, ну прямо скажу из фракции «Слуги народа», что ну, надо еще мудрость проявлять, да? Что хочется помахать шашкой быстро, там, каждый хочет проявить себя, но а страна – это сложная штука, это сложная система, там нельзя шашкой махать, нужно думать головой. А может это более банально, может просто хотят керівників урядового кар'єра и голосу, ну, головних редакторів і «Голосу України» просто поміняти на своїх людей. Як це, до речі, було випадку. Це, здається, сьогодні проскочила інформація, що гендиректор оцього поліграфічного комбінату «Україна», виявляється, задекларував про заробітну плату більше, як президент. 5 мільйонів гривень. От у нас багато дуже дивляться пенсіонерів. До речі, ви теж долучаєтеся до розмови нашої прямої ефірі. 5 мільйонів гривень. Це що ж треба, як працювати? Це ж, напевно, треба не спати, не їсти. Ну, це, тобто самі державні службовці часто провокують таке відношення до себе. Ну, от вони, можливо, і хочуть скасувати, а, не знаю, знищити ці корупційні схеми. Директорами, зрозуміло. А що з простими працівниками? Ну, це питання. Якщо ви не створюєте альтернативу, якщо в країні не буде подолано безробіття, гарні зарплати, то ми взагалі отак от підемо взагалі вниз. Ми і так ледве тримаємося, ледве дихаємо. Скільки людей? Одне з головних, я пам'ятаю, було у президента Зеленського критерій. Скільки людей повернулося в Україну після того, як там економічна ситуація покращилась, верховенство права, все. А зараз маємо негативну тенденцію. Все більше виїжджають. Не довіряють, значить, люди. Поганий показник зараз. Безвіз? Ну, ні, так ми кажемо, зараз тільки він прийшов. От як прийшов Зеленський, нічого не змінилося. На жаль, мушу підтвердити, що тенденція така, що більшість моїх друзів, знайомих, не кажуть, на чемоданах. Пане Вікторе, стосовно прозорості влади, бо ми бачимо, що ця тенденція, на прикладі відношення до вашої фракції опозиційної, до ваших ЗМІ, які належать членам вашої фракції, це ж якби тривожний дзвіночок. К сожалению, я не знаю, кто действительно вложил президенту необходимость бороться с этими каналами, потому что сегодня этот показатель отношения к демократии в целом в стране. Мы понимаем и знаем, что демократия, она характеризуется несколькими показателями. И свобода слова – один из показателей, из трех показателей. Да? И сегодня попытка устроить вот такие разборки с каналами, причем я, насколько там слышал, там и телеканал «Наш» уже попал, как бы тоже в сферу этих разборок, я бы так сказал. Так вот, это очень такая плохая тенденция для Украины, как для демократической страны, и в том числе и на мировой арене, потому что за нами наблюдают. И высказывания, которые вчера или позавчера там, мы слышали от депутата Европарламента, которая сказала, что ну, как бы надо, чтобы наш президент не стал маленьким диктатором, и что его нужно контролировать, это очень плохо. Это очень плохо. Знаете, я подтверждаю ваших слов. Я нещодавно был в Вашингтоне, и мне запропонували, я с великою насолодою и цікавістю переглянув музей, є так званий Ньюзеум, тобто музей новин, музей журналістики. Це взагалі унікальне явище, він єдиний в світі. І ви знаєте, от там, от, як ти кажеш, rules, тобто правила демократії, вони так на
фасаді музею, тобто свобода слова, свобода віросповідання, ну, тобто свобода совісті, свобода зібрань, розумієте? І я дбаю, я так думаю, що держава не випадково наїжджає, бо є і в Америці, і будь-який навіть країн з тих великої сімки, які вважаються будь-то зірцем демократії і тому подібне. Якщо журналісти не зубаті, вони їх просто, влада їх підминає під себе і робить їх, по суті, прес-служби, або так, як вказав дійсно пан Віталій, що напряму будь-то буде комунікувати. Так, ми, журналісти, часто саме самі винні, бо тому що журналістика як канонічна, це не те, що як раніше були якісь там товмачі, перекладачі, які доносили рішення там короля, царя, генсека до простих людей. Зараз в Твіттері Трамп написав, і всі його коментують. Але журналісти дуже багато є викривачі. Викривачі корупції, викривачі всяких злочинів. І от вони могли би через комунікацію, не просто там в інтернеті все, а напряму заявити. Да, якщо це було б спілкування... Тобто все демократії. Да, ну, правильно, так. Так. Ми якщо повинні... це було, четверта влада. Четверта влада, і це було от як партнерське спілкування. Можливо, треба не допустити цих злочинів. Все. А зараз ми дізнаємося. Там журналісти схем те побачили, ті те побачили, а тут нема жодної реакції ні від Офісу Президента, ні від Генпрокурора. Нікого. Я, до речі, беру на себе ці функції як правозахисник дуже давно, і за Порошенка в тому числі. Тільки я бачу журналістські якісь дані, які вказують на ознаки злочину, у мене є юристи, які однозначно готують ці заяви, ми йдемо навіть в суд, якщо прокуратура не відкриває провадження, і добиваємося. У мене тільки багато архівів уже за Порошенка, і мене дуже сумує, знаєте, що я не можу зараз реалізувати їх. Скільки крали, нещадно обкрадали країну, за моїми підрахунками, один день десь мільярд гривень наносило шкоди. Це й державні дуже багата країна. Да, державні підприємства, ресурси, митниця. Ну чого тільки не візьми, це енергетична сфера і повсюду, і ніхто не сміг навіть не зацікавився цим, не запросив мене показати, розказати. До речі, які юридичні, зараз вам надав слово, але буде теж тема про свободу слова. Але от ви, як керівник правоохоронної, ну, правозахисної організації, які юридичні наслідки вашої цієї громадської роботи? Юридичні наслідки сухому так... залишку. А, що це, ну, Гладковського за мої заяви затримали. О, да, да. Ну, це один із елементів. Це було озвучено під час. Правда, потім випустили. Ну так, я сказав, і то неправильна кваліфікація. І то я заявив, що це все гра в піддавки. Тому що я заявляв 4 епізоди, по 3 відкрилось провадження, один пред'явили, і то не по тій статті, за яку я казав. Я, ну, я розписую повністю цей сценарій. Це в суді прямо було заявлено, моя заява, і прокурор робив пояснення. Ну, на жаль, зараз імітація. Іде чиста імітація, піар. От президент сказав, що зробить, когось затримаєте. Я ж дав вам вказівку до 1 листопада когось затримати. Ну що, Пашинський, за те, що його затримали, ви скажіть, що це реальні покарання? Ну, це не за державну зраду, це за хуліганство. Нічого, так. Да. За неправомірне застосування зброї. Зловживання владою, а він не мав повноважень підписувати жодного документу. Йому треба розтрату майна, організатора схеми, інша стаття, розумієте? Ні, йому це не дає. І то буде особливо тяжкий злочин проти держави. 12 років замість 6. Так ось, він іде на виправдання. Ви розумієте, в чому суть? Я про це давно кажу. Можливо, це для дійсно. Я от тільки що подумав, а може це для того, щоб, знаєте, як чайнику є такий свисток, щоб вихід пару був просто голосний. Але реально... раніше ж вони казали, у них судів немає, а зараз у них Вищий антикорупційний суд. Ну потім скажуть, от і тут судді погані. Ось і все. Спеціалізований. Да. А НАБУ, я нагадаю нам, колегам і всім, 1 мільярд гривень на рік отримує, а САП іще, разом ще більше. Ну, пам'ятаємо шкарпетки а НАБУ де, за 300 гривень. Де результат, скажіть, будь ласка? Що ви, вже скільки? 5 мільярдів майже зібрали. Ну, я до чого, ви депутати, ви державники, ви якби глибше розумієте, а простих людей чіпає те, що НАБУ створена структура, потім НАБУ, їх дуже багато. Де, і, по суті, вони займаються тільки взаємопоборюванням один одного замість того, щоб боротися з корупцією. І людей хвилюють такі назви. Наприклад, пам'ятаєте, був такий скандал, чому НАБУ там шкарпетки за 300 гривень мали, 400, закупили? Чи 400. Yeah. Ну, розумієте, тобто людей це заїдає, бо тому що люди не мають можливості звести кінці з кінцями, коли, скажімо, поліцейська собака на утриманні в київській поліції має за 3 дні харчування, це стільки получає мінімальна пенсія пенсіонера, 1500 гривень. А, ну, як тоді вижити? Пане Вікторе, ви опозиціонер, я про це в курсі. І мене цікавить, от ми зачепили тему Гладковський, Пашинський. А тут їх не сажають або сажають не за те, що вони би вартували їх посадити. І чіпають, скажімо, ваших депутатів, як ймовірних корупціонерів, щоб, будь-то, побороти корупцію серед опозиції.
Ну, к сожалению, но есть за что критиковать эту власть, вы понимаете, да? Вот был звонок, когда говорят, ну мы же там за вас все, и мир вы все вместе обещали. Я сказал, что в этой плоскости мы однозначно поддерживаем президента Зеленского и все его действия. Что касается других действий, мы их не можем поддерживать, потому что, во-первых, я могу сказать так, непонятна вообще логика государственного развития, которая предложена этой командой. То есть они... ну, как бы принимают из разных сфер законодательные акты, которые, ну, не очень стыкуются, непонятно, куда мы идем. А это, знаете, это уже такое нервное напряжение для всей страны, для нас в том числе. Насчет критики. Ну, вы знаете, что одним из главных лозунгов ну, президента и команды президентской было, что «будемо саджати», да? Ну, так же, да? До речі, проти вас порушили якісь кримінальні провадження? Бо це вже пошесть пішла така. Проти вас... Ну, я, наскільки я знаю, ви були там причетні до будь-то, коли там схеми, ви не давали їм знімати, перешкоджання журналістській діяльності. Ні. Ну, це інша зовсім ситуація. Якщо ну, буде... це було ще до виборів, так? До... Ну, це було давно, по-перше. По-друге, там був зустрічний іск по журналістах, тому що вони перевищили повноваження. Я не хочу зараз про це казати. Зараз, продовжуйте. Це зараз не актуально. Вот. Будемо саджати. И как Виталий говорит, ну, уже время прошло, знаете, у нас есть такая поговорка, или весной сажать, или осенью убирать. Уже осень, и даже никого не посадили. Ну, але копают, осени копают. Ну, копают кого? Пашинского? Что, это самый большой коррупционер в стране, или что? Есть... не за коррупцию. Ну, да, и тем более не за коррупцию. Тем более есть масса, пул людей, которых нужно не ждать первого... января, когда вступит, вернее, депутатская неприкосновенность будет снята. Это можно проголосовать и сейчас. У них монобольшинство, можно вынести любое решение, снять неприкосновенность любого депутата и его в наручниках увезти туда, куда необходимо. Понимаете, да? Этого не происходит. И это вызывает очень большие вопросы. А что же будет дальше? Этого не происходит. Наоборот, идет, ну, скажем, ну, вот такое давление на средства массовой информации. Хотя я хочу сказать, что, и вы это прекрасно знаете, на 112-м, там, News One и так далее, на этих каналах присутствуют все, ну, депутаты всех фракций, и «Слуга народа», Властно, и все, кто, ну, все, кто дали согласие прийти, по большому счету, все туда идут. В чем, ну, в чем, как бы, претензии какие к каналу? Он что, тенденциозно освещает какие-то, ну, события? Нет, каждый высказывается, никто никому рот не закрывает. Там, можно, пане Вікторе, питання вам? Будь ласка, от ви ж депутат, я просто не знаю, не вслідив. Ярослав Дубневич, генпрокурор, оголосив, що буде вносити подання про зняття недоторканності, в тому числі за моїми заявами. Скажіть, будь ласка, ви щось чули, там комітети розглядають це питання, десь обговорюється в кулуарах, де воно зникло, оце подання? Тиша, повна тиша, ну, знаєте, ніхто нічого не чує. По всій відомості, це должен був комітет з правоохоронної діяльності розглядати регламенту. Я такого, я вхожу в комітет антикорупційної політики, до нас така, такий меседж не доходив. Таке враження, знаєте, що теж лякалку якусь запустили, може донесли там, хтось там може відкупився, назад забрали. Я просто не знаю, що відбувається. І зараз у нас по 40 секунд, якраз, щоб підвести підсумок, що коїться в державі, і ваш прогноз, якщо можна, стисло, і щоб не казали, що ми тільки критикуємо владу, можливо, якийсь варіант виходу з цієї ситуації? Мой прогноз. Володимир Олександрович Зеленський поймет, що нужно бути президентом всієї країни, не буде слушати того, кого не нужно слушати, буде слушати всіх і буде приймати правильні рішення. І я вірю, що все-таки у нас є перспектива світлого, заможного майбутнього в Україні. Вважаю, що Зеленський прийме кадрове рішення, однозначно, і буде звільнений Богдан, і інші особи, які там на вуха такі речі казали, які руйнували нашу державність повсюди. Можливо, будуть створені більш широкі консультативні дорадчі органи. Він буде чути позицію різних людей, різних фахівців, і ми нарешті зарухаємося вперед. Інакше просто провал. Ну, від себе мушу додати, що ми заслуговуємо тих, кого ми собі обираємо. І... Зеленського обрали понад 70% українців. Так, є, були завищені сподівання. Більше того, були сподівання якраз такі, які обіцянки не давав Зеленський. А це саме страшне, бо коли розчаровується ця категорія, які за Зеленського додумали, що би він буцімто мав зробити, це дуже страшна може бути помста. І як політична, так і, не дай Бог, черговий Майдан, який може погубити... державу. І я дякую всім нашим гостям. Я вже в наступній годині чекаю дзвінків від вас, глядачі.
будьте активніші. Телефон, нагадую, безкоштовний. Також заходьте на наш сайт telebachenia.krt.com.ua. Також долучається в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері та на Ютубі. А зараз я хотів би на прощання вам подякувати за вашу, ну скажімо так, державницьку позицію. Це дуже важливо, що ви, будучи опозиційні до влади, все ж таки ви огульно не критикували, а вказували, власне, на ті гріхи. І будемо сподіватися, що влада, можливо, зробить якісь належні висновки, тому що це ж багато розумних людей зробить, владі зробить, рекомендують. Зробить, я думаю. І зараз я запрошую до студії політичного експерта Олександра Савченка та політичного аналітика, зараз хвильку, Сергія Лозовського. Розмову почнемо за мить, не перемикайтеся. Хочу подякувати.